Стрімкий тризуб. Масштабні маневри за участі підрозділів НАТО стартують в Україні. Кожен 18-й біженець гине на шляху до Європи. ООН оприлюднив трагічну статистику. І перша премія «Міфу». Фільм про Василя Сліпака переміг на міжнародному кінофестивалі. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Огляньмо головні новини першої половини понеділка, 3 вересня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. 8 українських військовиків поранено на сході країни минулої доби. У штабі операції об'єднаних сил уточнили, у 4 бійців легкі ушкодження. Усіх їх евакуйовано з бойових позицій та доправлено до медичних закладів. Загалом окупанти здійснили 16 обстрілів, здебільшого били на півдні Донеччини, біля Водяного і Павлополя. На Луганському напрямі найбільш напружена ситуація склалася в районі Кримського. Вже сьогодні зранку противник поновив атаки на українські позиції поблизу цього селища. Ну, а напередодні там побувала наша знімальна група. Буквально хвилини на посадку, завантаження і знову в небо. Це один з транспортно-ударних вертольотів операції об'єднаних сил. Такі машини постійно літають в зоні бойових дій, де дуже висока щільність різних систем ПВО, від портативних до цілих самохідних комплексів. Якщо атака з землі, по борту – автоматники. Для екстреного приземлення – група прикриття всередині. До лінії фронту звідси зовсім близько. При наближенні до точки висадки гвинтокрил починає маневрувати між пагорбів. Недосвідченому пасажиру стає страшно. Самоліт небезпечний. Льотчики навмисно літають на такій висоті, для того, щоб усунути небезпеку влучання проти засобів повітряного нападу. Абсолютно безпечно. На борту командувач операції об'єднаних сил. Вертоліт сідає в районі села Кримського. Це передова в Луганській області. Тут відбувся наймасштабніший бій в нинішньому році. 23 серпня бойовики під прикриттям танків, гаубиць, мінометів спробували вибити армійців з їхніх позицій. Далі у броні на саме нуль. Це під окупованим селищем Жолобок. Навколо суцільні воронки. В токійському плані ми трохи їх переіграли. Те, що з самого початку весни видвинулись вперед, зайняли більш вигідні позиції, поджали їх в Жолобке. Нічого у бойовиків не вийшло. Захисників нагородили медалями та цінними подарунками. Слава Україні! Слава! Після цієї поразки і ліквідації свого псевдолідера Захарченка російські найманці активно розповсюджують інформацію про початок ескалації бойових дій з 14 вересня. Повного виконання ворогом шкільного примиря абсолютно не спостерігається. Стосовно розповсюдження ворогом чуток щодо початку активних наступальних дій об'єднаними силами з 14 серпня, це на совісті ворога. Підрозділи об'єднаних сил приведені в повну боєготовність. Ольга Клюєва, Руслан Сміщук, Вадим Ривун. Новини телеканал «Інтер». Вертоліт з українцями на борту розбився в Афганістані. Є загиблі. Про це повідомив орган цивільної авіації Молдови. За попередніми даними, гелікоптер Мі-8 упав із 15-метрової висоти одразу після злету та зайнявся. На борту перебували троє членів екіпажу, громадяни України, двоє з них загинули. Із 11 пасажирів громадян Афганістану вижив лише один. Причиною трагедії називають технічну несправність. Масштабні військові міжнародні навчання Rapid Trident 2018 сьогодні стартують на Львівщині. Це кульмінація щорічних багатонаціональних маневрів, які засвідчують підтримку України з боку іноземних союзників та партнерів. Йдеться у повідомленні Міністерства оборони. Церемонія відкриття щойно завершилася у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки у Старичах. У навчаннях задіяна бронетехніка та авіація. Торік у них взяли участь 2,5 тисячі військовослужбовців із 15 країн світу. Документальна стрічка «Міф» про Василя Сліпака перемогла на кінофестивалі «Фігейра Фільм Арт» у Португалії. Погляд відбувся напередодні. Нагороду особисто отримав режисер Іван Ясній. «Міф» – це фільм про життя та героїзм оперного співака Василя Сліпака, соліста із Паризької опери, який 20 років прожив у Франції, а з початком війни на Донбасі вирушив на фронт. Куля снайпера обірвала його життя у червні 16-го року.
У фільмі поєднано два жанри – кіно та концерт. Використано багато архівних та аматорських кадрів, які розкривають особистість Василя Сліпака на сцені та поза нею. І стрічку українського виробництва вперше відзначили на Венеційському фестивалі. Премію Кінео Diamond Award на 75-му кінофорумі отримав фільм «Ізі», знятий у співпраці з Італією. Це вже не перша відзнака картини режисера Андреа Маньяні. Торік на кінофестивалі в Локарно виконавця головної ролі в ній нагородили як найкращого актора. Фільм «Ізі» розповідає про італійця невдаху, який везе з Італії у високогірне карпатське село труну з тілом загиблого українського заробітчанина. Знімали стрічку здебільшого біля Львова і Трускавця, і лише 10-ту частину в Італії. На 58% фільм профінансувала українська сторона. Щонайменше 1600 біженців загинули у 2018 році на шляху до Європи. Такі нові підрахунки ООН. За даними організації, смертність серед тих, хто шукає притулку в Європі, значно зросла. Цьогоріч у морі загинув кожен 18-й, а це майже у 2,5 рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. Найнебезпечнішим залишається центральний середземноморський маршрут, який йде від берегів Лівії до Сицилії і континентальної Італії. Головна причина зростання смертності – зменшення кількості організацій, які займалися порятунком біженців, вважають в ООН. 400 ув'язнених втекли з буцегарні на південній околиці лівійської столиці Тріполі. За повідомленнями поліції, наглядачі не змогли перешкодити бунту, боялися за власні життя. Заворушення арештантів зчинилися, коли ті дізналися про сутички поблизу в'язниці. Збройні зіткнення між ворожими угрупованнями у передмістях лівійської столиці точаться вже тиждень. Через це у Тріполі напередодні президент оголосив надзвичайний стан. Унаслідок сутичок загинули понад 30 людей, десятки отримали поранення, більшість з них – мирні жителі. У Сполучених Штатах поховали сенатора Джона Маккейна. Церемонія відбулася на кладовищі Військово-морської академії США в Аннаполісі. Сенатор – колишній морський льотчик. Він був випускником цього навчального закладу. Уздовж маршруту, яким везли домовину, стояли сотні людей. За рішенням родини прощання було приватним. Ушанувати пам'ять Маккейна прийшли родичі, близькі, друзі, а також його ровесники, випускники Академії 58-го року та нинішні курсанти. Вашингтон запропонував об'єднати Палестину та Йорданію. Про це представники Білого Дому заявили у переговорах із урегулювання арабсько-ізраїльського конфлікту. Так повідомили ЗМІ Ізраїлю з посиланням на лідера Палестини. Американська сторона запропонувала відмовитися від ідеї незалежної арабської держави, натомість створити конфедерацію із Йорданії та Палестини зі столицею в Аммані. Палестинський лідер Махмуд Аббас заявив, що готовий погодитися на такий варіант, тільки якщо до конфедерації долучиться Ізраїль. А от Йорданія об'єднання обговорювати відмовилася. Світова культурна спадщина зазнала непоправної втрати. У Ріо-де-Жанейро вщент згорів найстаріший музей Бразилії. У будівлі площею 20 тисяч квадратних метрів було приблизно 20 мільйонів експонатів. Мумії, старовинні предмети побуту та інші цінні археологічні знахідки збирали 200 років. Саме стільки існує музей. І за попередньою інформацією, втрачено все. Люди внаслідок інциденту не постраждали. На момент виникнення пожежі в будівлі перебували тільки охоронці, і вони встигли її залишити. Це втрата для усього світу. Усе це люди не зможуть відновити, і будівлю теж. Немає способу це повернути. Добре, що ніхто не загинув, але втрату ніяк не надолужити. А от у британському Ліверпулі горіла одна з найвизначніших пам'яток міста – історична будівля Little Woods Pools. Вогонь зруйнував дах і щонайменше один поверх у західному крилі. Полум'я приборкували півсотні рятувальників. Взяти займання під контроль вдалося лише після шостої години гасіння. Інформації про постраждалих немає. Будівлю звели 1938 року. Із 2003-го вона стоїть порожня, але нещодавно споруду продали. В ній планували створити центр кіно та телевізійну студію.
5 людей загинули, 16 зникли внаслідок повені у китайській провінції Юньнань. Регіон напередодні накрили потужні зливи. В одному селищі будинки пішли під воду майже повністю. Перервалося енергопостачання і транспортне сполучення. У деяких районах провалилися дороги. Рятувальники ведуть пошукові роботи і надають допомогу постраждалим. На блошиному ярмарку у французькому Ліллі відвідувачі з'їли 5 тонн міді. Мушлі від молюсків висипали на центральній площі, адже влада пообіцяла виготовити з них плитку. Лільський ярмарок – це один з найбільш подібних у світі. І чи не найстаріший, його влаштовують щороку аж із 12 століття. 2016 року після теракту в Ніці ярмарок скасували з міркувань безпеки. Утім, уже наступного, 17-го, він знову працював. І цього разу Захід відвідали близько 2 мільйонів людей. Ми приємно вражені. Ярмарок надзвичайний. Тут більше людей, ніж можна було собі уявити. Ми дуже щасливі. Ми приїхали сюди вперше поїздом. Мідії на ринку були дуже смачні. Порції великі і якість хороша. Ми задоволені. У киргизькому місті Чолпон-Ата стартували всесвітні ігри кучівників. 3 тисячі спортсменів із 80 країн світу змагатимуться в етнічних видах спорту. Зокрема, у програмі кінні перегони, стрільба з лука, полювання та різні види боротьби. В іграх кучівників візьмуть участь і представники України. Вони поміряються силами у таких видах спорту, як самбо, армреслінг та стрільба з традиційного лука. На змаганнях розіграють майже 600 нагород, призовий фонд – близько 400 тисяч доларів. Усесвітні ігри кучівників проводять у Киргизії вже втретє. Город на мільйони доларів. Навіть грубі гроші не можуть змусити одного з тайських фермерів продати своє господарство. Особливість господи у тому, що розташовано воно у столиці країни, в велелюдному Бангкоку. Чому урбаністичний фермер відмовляється від грошей, дивіться далі. Цей 60-річний чоловік вирощує урожай посеред жвавих вулиць тайландської столиці. Ферма Сомпота Тупчароена за 30 кілометрів від центру Бангкока. Територія 8 гектарів. Щороку на цей шмат землі знаходяться покупці. Зараз вони пропонують чоловікові близько мільйона доларів лише за 6-ту частину гектара. Продавши землю, Сомпот міг би більше не працювати. Однак чоловік каже, вирощувати врожай – робота його мрії. Рік за роком люди пропонують мені продати землю за усе більшою ціною. Торік це було 20 мільйонів тайландських бат, цьогоріч 30 мільйонів за 16 сотих гектара. Але мені не треба так багато грошей. Сомпот Тупчароен – колишній науковець. 4 роки тому, щоб заснувати ферму, йому доводилося торгувати взуттями-капелюхами. На своє угіддя він витратив понад півмільйона доларів. Вирощену продукцію чоловік не експортує. Продає лише власникам сусідніх ресторанів або тим, хто приходить до нього особисто. Але Сомпоту гроші не потрібні. Якщо людям потрібні гроші, вони шукають шляхи, щоб покращити свій матеріальний стан. Але у моєму випадку справа не в грошах. Моє багатство – це моя земля. За минулий рік ціни на нерухомість в Бангкоку піднялися на третину. Місто масово забудовують. Наразі цей чоловік не має потреби продавати нерухомість, бо має достатньо грошей на життя. Нині немає податку на нерухомість, тому йому не складно вести господарство. Якщо ж податок з'явиться, він може бути вимушений продати свою землю. Бангкок займає останнє місце за кількістю зелених насаджень в усій Азії. Це ще одна причина, за якої Сомпот не хоче продавати свою ферму. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер. Іншого роду конфлікт інтересів у міському середовищі виник на Прикарпатті. Там назріває будівельний скандал. Після рішення суду в області заморозили всі будівельні та ремонтні роботи. Хто ж і чому судиться з владою, розкажуть наші кореспонденти. Будівельний колапс в Івано-Франківській області виник ось через ці очисні споруди в Коломиї. 7 років тому будівельна компанія «Буденергостандарт» проводила тут реконструкцію вартістю 6 мільйонів гривень. Але Івано-Франківська обладміністрація заплатила лише половину. В тих об'ємах, які виконаних об'ємах прийняті, не було до кінця поставлене обладнання. Ми, як державна інституція, не маємо права платити, якщо були такі зауваження, і ці зауваження
не виправлені шляхом добудови. Аби повернути свої гроші, представники фірми звернулися до суду. Позов задовільнили, і тепер рахунки облдепартаменту будівництва заблоковані. Призупинилося будівництво і ремонт освітніх закладів, 142 освітніх закладів, 25 садочків заморожується, 15 об'єктів спортивного напрямку. В загальному це сотні мільйонів. Чи проводила фірма реконструкцію очисних споруд, ми вирішили перевірити самі. Це ще не ремонтоване, воно тут потрібно це все відбивати, відчищати, воно це все проржавіло. Ні, взагалі не було реконструкції. На той момент, коли я прийшов і заступив на посаду, це було у 2015 році, осінь 2015 року, то очисні споруди виглядали незадовільно і були в жахливому стані. Частина басейнів була розгерметизована. Відремонтувати планують увесь об'єкт. Частину робіт уже виконали. Чому ж доводиться здійснювати ремонт повторно? Запитати про це у представників фірми нам не вдалося. Номер телефону виявився недійсним. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а це фірма «Будэнергостандарт»? Ні, це почасно. Кстати, не одна дзвонить, постійно дзвонять. Будівельна фірма «Будэнергостандарт» зареєстрована у Запоріжжі. За даними сайту «Наші гроші», її керівництво неодноразово підозрювали в несплаті податків і завищенні вартості ремонтних робіт. Більше того, підприємство фігурувало у справі про організацію конвертаційного центру. Щодо реконструкції очисних споруд у Коломиї, в поліції відкрили кримінальне провадження. Анастасія Старовойт, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Ну а тим часом до самого Івано-Франківська на вихідні з'їхалися найкращі пекарі та сировари. Там відбувся щорічний фестиваль хліба і сиру. Були на ньому і мої колеги. Запашний хліб, ватрушки, пряники та круасани. У центрі Івано-Франківська у розпалі фестиваль хліба і сиру. Свою випічку представили кращі місцеві пекарі. Приїхали на свято і гості із сусідніх областей. Презентуємо наш хлібчик литовський, бородинський, традиційний, наш маківничок, де маку більше, ніж тіста. З Рівного приїхали до вас. Вже другий раз приїжджаємо до вас. Тут можна не лише скуштувати запашні смаколики, а й побачити, як їх роблять. Ми дуже раді, що ми тут. Хліб взагалі дуже смачний, ми його дуже любимо. Особливо наш внучок дуже любить хлібчик, особливо дуже любить чорний хлібчик бородінський, правда? І українську булочку. Не нудьгують і наймолодші любителі солодкого. Для них пекарі влаштували майстер-клас. Я роблю пряник. Має в кінці вийти таке сердечко з такими всякими закаляками. Фестиваль хліба Івано-Франківську влаштовують уже 8-й рік поспіль. Правда, цього разу організатори запросили до участі не тільки хлібопекарів, а й кращих сироварів. Сир, так само є багато сироварів, ексклюзивний, які ви не купите в магазині, а сьогодні тільки в нас на нашому святі. Серед сироварів лише виробники крафтової продукції. Я шукаю добре молоко, дуже-дуже перфектне, і варю різні види сиру з нього. Спочатку сім'я була першими дегустаторами, потім знайомі підключилися, а потім через соціальні мережі я знайшла своє коло поціновувачів. Чимало їх і у цій майстерні зі Стрия. Корови і кози у нас привезені з-за кордону. У них їх є альпійські, це альпійські породи. Тобто і молоко, воно відрізняється від нашого. І тому і сир смакує, смак сиру, якби він є особливий. Гості фестивалю заповняють, в магазинах такого сиру не зустрічали. Молодий сир, він такий м'якший, він такий дуже ніжний. А цей сир, він ще старший, вираженіший смак сиру. Такий, що він до вина буде дуже класний. Крім дегустації випічки, ексклюзивних сирів, гостей фестивалю також розважали прикарпатські музичні колективи. Анастасія Старовойт, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини телеканал «Інтер». У столиці напередодні влаштували кольоровий забіг у найкращих традиціях індійського свята Холі. Під час спортивних змагань обсипали одне одного яскравою сухою фарбою. Бігли не на швидкість, а заради задоволення. Катерина Сривкова продовжить тему. Щасливі обличчя та кольорові хмари у повітрі. Такий незвичайний забіг проводять вже другий рік поспіль. Цьогоріч захід став ще популярнішим. В прошлом году было чуть больше, чем 100 человек, в этом году уже более 300 человек. Ну, как бы оно и спортивное, и не спортивное мероприятие. То есть больше фана, больше драйва, чуть-чуть больше скорости.
И в то же время, как наш лозунг, это «змагання на яскравість». Ми біжимо і зустрічаємо осінь в ярких красках. Ось таку фарбу для свята замовляють просто з Індії. Вона виготовлена з кукурудзяного борошна та харчового барвника. Тож для здоров'я фарба безпечна та не викликає алергії. Жбурляти одне в одного фарбою починають вже під час розминки. Дистанція для дорослих – 5 кілометрів. Швидкість тут неважлива, адже головне – це отримати задоволення. І з цим учасники згодні. Кажуть, прийшли не за перемогою. Нам подобається це свято, це дуже класна ідея. Це дуже класно почати, ну там не знаю, розкидуватися фарбою. Таке рідко зустрінеш в повсякденному житті. Для яскравості життя в нашій сірі будні. Ну, це альтернатива для сірих буднів. От. Тим більше позитивна, весела, нічого поганого. Все добре. Для дітей зробили окрему дистанцію – 500 метрів. Тут переможених немає. Медалі отримали усі маленькі учасники. Чувствую какую-то радость, не знаю, ну прикольно. И очень интересно было пробежать. Ну, круто. А от відіпрати таку красу – завдання не з простих. Тож на подібні свята радять вдягати одяг, із яким буде не шкода розлучитися. Попередній раз не відстиралося, але ну, лишився арт. Здається, сині найтяжче відстирати, а так все добре. Шви не відстираються, а так все отлично. Такі заходи планують проводити і надалі, кілька разів щороку. Катерина Сривкова, Павло Лисенко. Новини телеканал Інтер. Ну, а в іншій частині столиці професійні спортсмени та аматори на вихідних змагалися у традиційному київському веломарафоні. Нині велопрогони провели вже в п'ятий. Що нового було цього року, знає Іван Іліна. Майже 2000 учасників в одному змаганні. Цьогоріч веломарафон «Київська сотка» став рекордним. За правилами, спортсмени та аматори на своїх двоколісних мають подолати маршрут у 100 кілометрів. Наймолодшим учасникам цьогорічної велогонки – 18, а от найстаршим – більше 50. Один із них – Віктор, чоловіку 57. Втім, слабким себе не вважає. У цьому році пройшов повний залізний айронмен. Так що для мене це якби підтвердження своєї сили, впевненості. Я хочу цю сотку так само пройти успішно, як і попередній. А от Стефан для участі у марафоні повернувся із Франції. В Україні чоловік живе вже рік. Втім, тут свої сили випробовує вперше. Коли я дізнався про веломарафон, не міг його пропустити. Перші мої спортивні змагання були у 10 років. Зараз мені 52 і я не планую відступати. Проїхати 100 кілометрів для мене не складно. Проблема лише у тому, що на вулиці надто спекотно. Учасників змагань ділять за гендерною ознакою, віком та типом веломашини. Михайло потрапив до категорії ретро-велосипедів, адже його двоколісний не такий, як у інших. В нього 36-ті колеса, поки що це єдиний велосипед саме в такій комплектації. Теж сама прогресія, як поряд з 26-ми дюймовими колесами та 29-ми. Більше накат, більше інерція і всякі там нерівності менше відчуваються. Від чотирьох попередніх цьогорічний марафон відрізняється не лише кількістю учасників, а й зміною маршруту. Раніше він пролягав по Київській області, а тепер здебільшого містом. Майстерність наших учасників постійно зростає. Ми зробили більш викличний маршрут, щоб додати якоїсь родзинки. І тепер він містить багато стрімких підйомів та спусків. Веломарафон проводять щороку на початку вересня. Ідея таких змагань, кажуть організатори, популяризація здорового способу життя. Тож кожен охочий зможе долучитись до них вже наступної осені. Іван Еліна, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу, як завжди, побачимося о 17:40, аби поговорити про події дня в цілому. Вдалого понеділка і на все добре.